В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День п'ятий. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, причесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що та аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, причесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, найсолодший Господи Ісусе, віддаємося Тобі сьогодні назавжди, особливо в годині смерті. Надіємося на нескінченну Твою доброту. Твої найсвятіші рани хай будуть нам відпочинком. Кров і вода, які випливли з найсвятішого серця Твого, хай нас бережуть на Твоєму страшному суді. Найсвятіше тіло і кров Твої, хай нас накормлять і напоять. Приболюча смерть Твоя, нехай нас заховає на життя вічне. Кроваві краплі Твої, нехай змиють наші гріхи. О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті Хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм Христом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо наслідувати Тебе. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас – надія воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей. О, славний Хресте, єдина наша надія! Христе, веди нас! Христе, перемагай! Христе, царюй! Амінь! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.